В'ячеслав Смужаник – військовослужбовець. Чоловік пішов на фронт ще у 2014 році, аби дати опір рашистам. Потім знову повернувся до цивільного життя, але після 24 лютого 2022 року без жодних сумнівів одягнув військову форму та пішов боронити Україну. Війна розпочалася, як для всіх неочікувано. Було дуже багато розмов, що там буде напад, дуже багато було інформаційного такого. Ну, вкиду всякого. А з приводу, як прибув за кордоном, приїхав додому, по можливості спочатку допомагав волонтерством, тобто у нас в місті. Чоловік розповідає, що до повномасштабного вторгнення працював електриком на залізниці, проте війна змусила його кардинально змінити рід діяльності. Працював на залізниці енергетиком 12 років. Потім звільнився, поїхав за кордон, спробував, що це, ну, загалом, як там за кордоном, тобто робота. А коли війна почалася, повернувся додому. Тобто вже в мене було вдома маленька донька, мама, брат, тобто мені було до кого повернутись. Пан В'ячеслав розповідає, спочатку не казав рідним, що пішов на фронт. Я приховував приблизно тиждень. Тобто не дзвонив, бо я втратив мобільний телефон. І потім мені дали, була медсестра або санітарка в лікарні, телефон. Маму знайшов, тобто мене знайшов, я пам'ятаю номер телефону. От. Подзвонив. Мамі відразу все розказав, що поранений, маю деякі проблеми з кінцівками, тобто там, ну, мама якби, ну, було сумно. Для мами я через телефон відчував, що мамі було дуже сумно. Військовослужбовець воював у складі 47-ї бригади. Був зв'язків, цим забезпечував безперебійну роботу військового зв'язку. Спочатку були на, ну, полігонах, як кажуть, відточували майстерність і здобували навички військової служби. Ось потім були, наприклад, під білоруським кордоном нас перекидали. Часто дуже багато, ну, перекидали нас з населеного пункту в населений пункт. Постійно нас була рота. За нами був, ну, тобто, якби за моєю професією оператор зв'язку, це зв'язок Starlink, як нам відомий. От. І де ми не перебували, куди ми не їхали, яке б не було місце дислокації, моя постійна була задача – це розгорнути, ну, Starlink і зробити зв'язок. Тобто, які б не були задачі, там, ну, щоб рота була постійно на зв'язку. Чоловік безстрашно пішов на фронт, адже його головною мотивацією стали рідні. Люди, котрі тебе… Ти почуваєшся просто кимось. Перед мамою, перед братом. Тобто я не один, і я знаю, що, ну, це дуже приємно, що біля мене є, ну, є підтримка. Це дуже, дуже багато чого значить. Потрібно бути, навіть якщо погані моменти, непогані моменти, завжди треба триматись вкупі. Ну, і тобто, ну, сила в єдності. Найважче на фронті зберігати емоційну стійкість, адже все може змінитися за декілька секунд, каже чоловік. Було напруження моральне. Тобто, ти знаєш, що це не припиниться, це не припиняється. Завжди присутність вибухів, присутність смерті того. Ти не знаєш, що буде. Тобто, ти чуєш постріл, ти чуєш, якби, і ти не знаєш, що воно чи тут впаде, присутній страх, постійний страх. Але страх контролюємий тим, що ти просто, ти не просто так, ти військовий, ти маєш певні обов'язки. Влітку цього року під час контрнаступу на запорізькому напрямку пан В'ячеслав отримав поранення. Виїхали, підбили нас, я перебував в першій машині, як зв'язківець. Ось, отримав невеличку таку контузію, але був у свідомості. Тобто, в принципі, я усвідомлював відкрити двері люку і просто бігти. Бігти не знав куди, побачив окоп і почав дуже сильно бігти. Почався мінометний обстріл. От, я вже в окоп якби запригнув, але не встиг сильно чи згрупуватись, не знаю, в цьому шумі. І почався мінометний обстріл, якби, в принципі, він тривав просто.
я тепер якби згадую іменно подробиці, що ну і десь біля мене вибухнуло і отримав пошкодження трьох кінцівок. Чоловік розповідає, що залишився живим завдяки побратиму. Я вже практично просто втратив надію, що я буду живим. Тобто я не знаю, але якби отаке почуття. Але з'явилось диво. І диво з'явилося моїм побратимом, медиком роти, Діма Витовтов. Він мене врятував, відкривши мою аптечку, бо отримавши поранення, я не зміг навіть аптечку відкрити. Він подивився на мене, от зразу мою аптечку використав. Всі турнікети, котрі в мене були. Були такі, що аж дуже сильно боліло, але мені було приємно від того, що я не сам. Тобто його присутність біля мене в такий складний час, це було, я кажу, для мене просто це було диво. Пан В'ячеслав розповідає, побратим викликав евакуаційну машину та зробив усе можливе, аби він вижив. Потрібно йти вперед, не зупинятись, а на щось получиться, якби. Ну, треба зробити все для добробуту. Кожна людина, якщо зробить щось, потрібно вкладувати. Військовослужбовець каже, тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти. Мінімально, але потрібно щось робити. Не бездіяльність, а потрібно, бодай, щось робити. Попереду на чоловіка чекає реабілітація, але не дивлячись на всі складнощі, які випали на його долю, він впевнено дивиться вперед та вірить у нашу перемогу.